Ця новина з Одещини. Тут поліцейські, як власне і по всій Україні, продовжують вишукувати аграріїв, що вирощують заборонену в Україні коноплю. Чергових таких знайшли на околиці одного з сіл Ізмаїльського району. На 38 гектарів було розташовано 5 теплиць, в яких встановлено понад 4 тисяч рослин конопель, а також мішки з висушеною і подрібненою марихуаною загальною вагою 4 тонни 200 кілограмів. На місці затримали і 8 людей. Це охоронці та, власне, аграрії, які слідкували за тим, аби рослини добре почувалися.